Що там ми виявили сьогодні в інстаграмі зірок? Кім Кардашян 20 років по тому ось такими красивими архівними знімками в купальнику поділилась напередодні на своїй сторінці відома 40-річна американська світська левиця, зірка реаліті і вже й мільярдерка. І така красива дівчина була у 20 Кім. Подивіться! Маленька Кім, 2001-й, підписала своє фото в бікіні Кардашян. Ну, така собі маленька. Груди уже на місці були у 20. І нормальні. От навіщо було робити той силікон, скажіть? Оля Полякова нарвалась на критику підписників мережі через свої груди і наша українська королева ночі. Так днями співачка гайнула зі старшою дочкою Машою на відпочинок до Франції і виклала в своєму інстаграмі пікантний знімок в бікіні. Але те, що фігура в Полякової чудова, тут усе всім зрозуміло. А от що з грудьми, почали запитувати люди в коментарях. Та ще й нарікати на силікон і що в пластичного хірурга, який нібито зробив зірці операцію, руки явно не з того місця ростуть. Але Оля була б не Оля, якби не відповіла усім з цього приводу в своїх сторіс. Ребята, читаю ваші коментарі і душа радується. Але поки вам буде діло до чужих сісік і чужих дітей, ви не будете жити своєю повноцінною життю. З любові, ваша Оля Полякова. Тіна Кароль теж у відпустці з дитиною, народна артистка України. Так Тіна вирушила зі своїм сином Веніаміном до Ісландії. Ну, там точно прохолодніше зараз, ніж у нас тут, в столиці. Такі от коротенькі відео зірка виклала напередодні в своїх сторіс. І вони одразу з'явились на її фан-сторінці в інстаграмі. Також Кароль ділиться з прихильниками неймовірною красою природи Ісландії. І жодних фото в купальнику, лише коні та качки. Одним словом, повний релакс. Аліна Гросу у купальнику на відпочинку в Одесі і в обіймах свого бойфренда, відомого актора Романа Полянського. Такими сонячними та грайливими знімками поділилась на своїй сторінці напередодні популярна українська співачка. Якщо хтось забув, та сама бджілка читач Тарару. Пальмочка та хвилі. Коротко прокоментувала свої фото Гросу. Ні, ну а що там ще писати? Море, сонце і коханий поруч. Краса? Та й часу, мабуть, в них на те немає.